Протягом останніх кількох місяців почастішали скарги від жителів міста Полонного про те, що на території Полонського району Хмельницької області збільшилася кількість наркозалежних осіб. Управлінням протидії наркозлочинності спільно з колегами сектору кримінальної поліції Полонського відділу поліції було проведено перевірку, в результаті якої було встановлено, що на території міста Полонного діє група осіб з числа трьох, які організували схему збуту наркотичного засобу кристалічного метадону на території міста Полонного, а також району. Було проведено ряд оперативних закупівель з метою документування злочинної діяльності вказаної групи осіб.